Судові розгляди у справі про вбивство мукачівця Михайла Глеби тривають вже близько 3 років. Нагадаємо, що початково судді винесли вирок у вигляді довічного позбавлення волі. Після апеляційних скарг та повторного розгляду справи обвинуваченому винесли вирок ув'язнення строком на 15 років. І от наразі чергові апеляційні скарги від захисників Бішка розглядають судді Львівського апеляційного суду. Оскільки за кілька днів строк тримання під вартою обвинуваченого добігає кінця, прокурор подав клопотання про продовження цього терміну. Мотивував таке звернення до суддів наступним. Шкодар Андрійович може незаконно впливати на свідки в цьому кримінальному провадженні, зважаючи на те, що своїх апеляційних скаргах відповідно захисники ставлять питання щодо повторного дослідження матеріалів кримінального провадження, що відповідно може вчинити погрозу мовляння до вказаних свідків. Крім того, Шкодар Андрійович, перебуваючи на волі, зможе переходити до досудового розслідування суду в даний час, оскільки вчинив особливо тяжкий злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність. У свою чергу захисники обвинуваченого та сам Бішко запевнили, ризики відсутні і аргументів, щоб продовжити строк тримання під вартою, не вистачає. Натомість подали клопотання про те, щоб обвинуваченого відпустили під домашній арешт. Ризиків цих немає, тому що судовий розгляд по справі вже був, всі допитані свідки повністю, ні на кого він не може нічого впливати. Адвокати потерпілої наголосили, що обвинувачений і досі не надав правоохоронним органам свій закордонний паспорт. Тому головний ризик – те, що він може виїхати за кордон, і досі присутній. Проте Бішко запевнив, готовий віддати усі паспорти. У судовому засіданні Мукачівського суду було з'ясовано, що Бішко готовий здати свій закордонний паспорт, який є зараз у нас, і для того, щоб довести те, що він не буде зникати, поки триває судовий розгляд справи. Так, як сказали мої прихисники, що я готовий віддати всі свої закордонні паспорти, у мене є декілька. І нам розкриватися або вдаватися я не маю. Взявши почути до уваги, суд пішов до нарадчої кімнати і ухвалив рішення. По питанню начальника Воловецького відділу Мукачівської місцевої прокуратури Алая про обрання обвинуваченого Бішку Едгару Андрійовичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задоволено. Наразі ж наступне засідання відбудеться вже у лютому 2021 року.